В ефірі інтерактивна програма форуму українців. Следующим гостем нашей программы будет Мирослав Зузук. Мирослав Зузук є представником української громадськості Чеської Республіки, митець, власник галереї Зузук в Празі, між іншим, представник, спостерігач від Ющенка на останніх президентських виборах, член Ради Дружині форуму українців. І просто цікава, весела людина. Будьте активні, задавайте питання, і він вам з радістю відповість. В ніч середи на четвер невідомими злочинцями було замордовано кримінального авторитета – наркоторговця Василя Степановича Бойчука, відомого як Колян. Ймовірною причиною розправи стало те, що цей продавець дурману постачав підліткам неякісні наркотичні речовини. На автовідповідачі жертви міліція виявила записи погроз на адресу Коляна. Просимо всіх, хто впізнає голоси на запису і зможе допомогти розшуку злочинців, телефонувати 8044 518 32 60.